Природу варто поважати, любити та цінувати. Саме з такою метою сьогодні в дендропарку «Березинка» для дітей проводять екскурсію. Природа Закарпаття просто вражаюча, і в цьому ви можете переконатись і самі. Днями для учнів Кам'яницької школи провели екскурсію до дендропарку «Березинка». Розпочали зустріч із знайомства, вручення подарунків та смаколиків. Ну і, звичайно, ознайомилися з правилами поведінки у природних заповідниках. Це одна з п'яти екскурсій, вже, на жаль, остання, в рамках проєкту «ForSoc». Це ліси для суспільства, ліси для бар'єрів, який саме і присвячений тому, аби молодь могла більше дізнатися про ліси, про всі цінні продукти, функції, послуги лісів і навчитися відповідальному ставленню до ведення лісового господарства і до того, як треба поводитися в лісі. Власне, було цікаво дізнатися, чим саме займаються діти, які є учасниками шкільного лісництва. Ми навчаємо дітей проводити цілий цикл лісогосподарських робіт. Діти навчаються у лісі, діти садять дерева, діти садять на місцях зрубах майбутній ліс, діти доглядають за лісовими розсадниками, вчаться правильно доглядати за лісовими розсадниками, діти вчаться підгодовувати фауну, хижих звірів. Діти бачать користь від таких екскурсій і участі у шкільному лісництві. Взагалі, такого дуже часто ми буваємо в лісі, і такого роду діяльністю ми дуже часто займаємося, тому що часто висаджуємо різні дерева, беремо участь у різних акціях, і для кожного з нас це дуже цікаво. Дітям показали рідкісні породи дерев, провели екскурсію парком, ну і, звичайно, розповіли багато легенд про дерева та їх походження. Особливо мені запам'яталася легенда про бузок, тобто про фею бузок, яка втікала від царя лісу, і ось чому, здається, вона зараз росте саме на окраїні лісу. Сосна веймутова, криптомерія японська, адамове дерево, мамонтові дерева, берека лікарська, бузок. Рослини, легенди про які просто вразили дітей, оскільки більшість з них романтичні та про дівчат. Тут нам показували різні дерева, як і наші, і такі, які були завезені з Європи. До речі, вони були штучно посаджені. І що саме цікаве, що в легендах усі ці дерева, вони якби, пішли від дівчат. Вразила історія про одне з найбільших дерев – секвою вічно-зелену. Вона виростає настільки сильною та великою, що є інформація про те, як у 1736 році це дерево знайшли європейці і не могли спиляти його протягом 22 днів. Це дерево цінне ще тим, що воно саме по собі, ви бачите, таке мохнате воно. Воно бере себе влагу і це вони практичні, да, вони практично не горять. Ці ліси не горять. Їм не є небезпечний вогонь, їм небезпечні люди, котрі їх вирубують. Враження дітей від такої екскурсії незабутні, адже природу вони люблять та бережуть. Мені найбільше тут сподобалось різні легенди, почути те, що я почула. І взагалі тут дуже свіже повітря, чисте. І ми побачили, як полос, дуже красивий. Звісно, я злякалася, але насправді дуже класно. Нам розповіли про дерева, зокрема, про дерева, допінгові дерева, які дають спортсменам, вони надають їм сили. Учасники сподіваються, що такі поїздки будуть частішими. Це дуже чудово, і ми сподіваємося, що і надалі ми будемо відвідувати дендропарки різні.